Обрати ім'я для своєї дитини – справа відповідальна. Як дехто вважає, цим великою мірою визначається доля людини. Хтось обирає ім'я ще під час вагітності, інші визначаються вже після народження дитини. Наразі популярними іменами в минулому році були такі серед хлопчиків, можна назвати Марк, Давид, Денис, Олександр, Максим. Серед дівчат – Емілія, Соломія, Меланія, Мілана. В основному, коли популярні імена, це характеризується тим, що коли народилася дитина, більшість батьків, які є сторонниками дотримання традиційного віросповідання, або, наприклад, такі, що в них в роду так повелося. Батько Василь, наприклад, то й дитина Василь. Критерії, якими керуються новоспечені батьки, у виборі імені для дитини абсолютно різні. На вибір імені впливають і традиції родини, і модні віяння, національні та релігійні погляди, і навіть політичні погляди батьків. Впливає на вибір імені і серіали, і спілкування вже більш за межами України. Тобто є такі імена, які для нас не є притаманними, але дітей ними називають. Брайан, наприклад, для хлопчика, може бути Елізар, Фабіан. Серед дівчат може бути Абель, Давіфа. Тобто є такі навіть імена, якими нам і тяжко вимовити, але ними називають. І може бути дотриманням біблійного якогось читання або відношення. Та трапляється і таке, коли людині зі своїм іменем некомфортно. У такому випадку вона має право його змінити. Прожила до напевного свого віку і от рішила, що, мабуть, ім'я не є її ім'я. А вона вважає, чи він більш їй прилегле буде якесь інше ім'я. Тобто законодавством це передбачено. Якщо з дозволу батьків з 14 років, а вже 16 сам собі визначає громадянин. За словами працівників ДРАЦ, допускається називати дитину і подвійним ім'ям. Це також досить розповсюджена практика. А ми венгри, у нас і так, і так. У мене внуки мають подвійне ім'я. І українське, і венгерське. Подвійні імена мають. Ну, більше в таких венгерських селах дають такі венгерські імена. А тут в наших селах то більше дають такі Артур, Артем, українські більше дають імена. Та поки традиційні імена переважають, а відсоток тих, хто своє ім'я змінює, досить малий. Я вважаю, що повинні бути традиційні. Тому що це історія, сложившаяся. К своєму імені я відношусь прекрасно, тому що в переводі з грецького воно благородне переводиться. І не знаю, в общем, я довольна. Родився в день Івана, значить, пусть буде Іван. Є наші імена славянські, прекрасні є. Можна покопатися і старі, і забиті.